позначення друга. Значення друга. На множині всіх класів сумісності. За підгрупою H. Так, нехай H нормальна підгрупа групи G. На множині всіх класів сумісності. За цією підгрупою ми ведемо операцію. Ведемо операцію, яка визначена наступним чином. Для будь-яких G1 і G2, що належить G, клас суміжності G1H, лівий клас суміжності, помножити на клас суміжності G2H за означенням буде дорівнювати такому класу суміжності за цією ж самою підгрупою, який має вигляд G1-G2H. От така операція на класах суміжності. Ну, тепер дивіться. Якщо ми задамо таку операцію, то чи буде тут одиничний елемент відносно цієї операції? Є одиничний елемент відносно такої операції. Якщо взяти елемент G? Правильно. Для такої операції існує одиничний елемент GH помножити на EH за означенням це G на EH, тобто просто GH. Тобто одиничний елемент – це сама підгрупа H. Оце одиничний елемент. Підгрупа H, яку також можна записати як EH. Так. А чи буде для кожного такого елементу обернення відносно цієї операції? Чи буде існувати для класу суміжності GH, чи буде існувати обернений елемент? Буде. Це буде G-1 на H. Ну, дійсно, якщо ми GH помножимо на G-1H, то за означенням це буде G на G-1H, тобто просто H. Так. І тоді виходить, що ось множина оцих класів суміжності утворює яку алгебраїчну систему? Утворює групу відносно цієї операції. І де ми тут користувалися нормальністю? Начебто і ніде. Начебто ніде ми тут для того, щоб побудувати таку операцію на класах суміжності, да? Для знаходження, ну, і асоціативність відповідно буде, тому що асоціативність є у групі G. Начебто нам нормальність і не була потрібна. От хто мені зараз скаже, де ми використовували ту нормальність, про що я вам не сказала, на що я не наголосила, хто мені зараз каже, то зараз зразу ж плюс 10 балів до рейтингу. То де тут закопана нормальність? І що ми ще тут маємо довести? Щоб все було дійсно добре. Ми знаємо, що воно на рівні G1H2, чи... Ще що раз? Що G1H2 на рівні G1H2 довести до рівні? Це означення. Як можна доводити означення? Ні, не бачимо. А були такі групи, які бачили? Як вас легко обдурити? H це нормальна? Так. А якби вона не була нормальною, що б тут було не так? Що б тут було погано? І чому від того поганого рятує її нормальність? Не видно. Та, ну ви ж математики, ви повинні вміти задавати питання і знаходити ті моменти, де які залишилися недоведені. Ну а як? Лівий множити справа. Ні, в смысле лівий на лівий і правий на правий. Ну можна, те ж саме можна зробити і для правого.
Але я не бачу смислу робити це для лівих і потім повторювати, добивати для правих. Це вже ви можете зробити самостійно. І я поощряю таке домашнє завдання, все, що ми робимо для лівих класів суміжності, зробити для правих. Але зараз ми шукаємо, де тут некоректність. Если подгруппа H... В каком определении? Ну, если подгруппа H ненормальная, то что-то в определении не то. В определении чего? Ну, операции. Правильно. Да. З одиницею все зрозуміло, з асоціативністю зрозуміло, з оберненням зрозуміло. А я вам сказала, ведемо таку операцію. А чи буде воно операцією? Ми на початку нашої найпершої лекції ми вводили означення операції. І показувало, що якісь дії є операціями, а якісь не є. Що тут може бути таке, щоб оце не було операцією? Не замкненість. Ні, якраз замкненість, все буде добре. Це завжди буде класно. Тому що істинний рік, який буде от у цьому-то і питання. Якщо ви вчили властивості класів суміжності, і зараз вони нам вже будуть треба, то ви пам'ятаєте, що класи суміжності утворені різними елементами. Взагалі кажучи, можуть співпадати. І ми можемо перевірити, коли вони співпадають, коли не співпадають. Да, а саме, використовуючи пункт другий, у властивостях класів суміжності. Я сподіваюся, що вже всі відкрили властивості класів суміжності і побачили пункт другий, а не сидять і дивляться на них. Так. За означенням операції, щоб операція була коректною, щоб операція була коректною, вона, ну давайте так і запишемо. Операція G1H на G2H G1, G2H коректна? Для того, щоб вона була коректна, що має бути? Для будь-яких отаких класів суміжності існує єдиний ось такий клас суміжності. Існувати то він буде, оце завжди буде класом суміжності. Але чому він буде єдиний? Дивіться, оцей клас суміжності ми можемо задати не єдиним способом. Ми у загальному випадку його можемо задати безліч способів. Те ж саме стосується і цього класу суміжності. Тобто, чи залежить оцей результат від того, як ми задамо оцей і оцей клас суміжності? Так? Згадайте, коли ми розглядали класи суміжності за підгрупою 5Z, то ми писали 1 плюс 5Z, це те ж саме, що 6 плюс 5Z, а це те ж саме, що 11 плюс 5Z, а це те ж саме, що мінус 4 плюс 5Z. Точно так же ми можемо, наприклад, 3 плюс 5Z задати. Це буде те ж саме, що 8 плюс 5Z і так далі. 3 плюс 5Z, 8 плюс 5Z. Тобто клас суміжності оці однакові і оці однакові. Але якщо ми їх задамо ось так і ось так, то тоді результатом, коли ми додамо ці класи суміжності, тут у нас буде 4 плюс 5Z, а тут, коли ми додамо відповідні класи суміжності, у нас буде 14 плюс 5Z. І операція буде коректною, тільки якщо і тут ми знову отримаємо один і той же клас суміжності. Ну, для цього прикладу ми можемо переконатись, да? Числа, які дають залишок 4 приділені на 5, це ті ж самі, які дають, образно кажучи, залишок 14, да? Приділені на 5. Тобто той же самий залишок 14. Тут ми бачимо, що таки да, у цьому конкретному прикладі операція спрацювала коректно, а в загальному випадку. Тобто вся ловушка була схована у означенні операції. Ну і тепер, користуючи нормальність підгруп,
Нам треба довести, щоб ця операція була задана коректно. Тобто, що нам треба довести? Пишіть під дитину. Доведемо, що операція на класах суміжності. Доведемо, що операція на класах суміжності не залежить від того, як задано клас суміжності. Не залежить від того, як задано клас суміжності. А тепер ми формалізуємо те, що записали. А саме, якщо G1H дорівнює B1H, G2H дорівнює B2H, то G1H, операція G2H буде те ж саме, що B1H, операція B2H. От оце нам треба довести. Що якщо ми по-різному задамо ті класи суміжності, які перемножаються, то результат множення отримаємо хоч і по-різному заданий, але все одно один і той же клас суміжності. Ну, будемо це доводити. Що означає, що G1H дорівнює B1H? Я оці формули позначу 1. За другою властивістю, класів суміжності, ось оце і оце, що означає? Ліва різниця з 1 випливає, що ліва різниця, ну, наприклад, B1 мінус першому G1 належить H. І у другій рівності ліва різниця B2 мінус першому G2 належить H. Це випливає з умов. А що нам треба довести рівність оцих класів суміжності? От за означенням оце буде дорівнювати G1, G2H. За означенням ліва частина дорівнює такому класу суміжності. За означенням права частина дорівнює такому класу суміжності. Нам треба довести, що вони рівні. Який критерій рівності класів суміжності? Все та ж сама ліва різниця. Тобто довести нам треба, що B1, B2 мінус першому на G1, G2 належить H. От ми, дивіться, як звучала вихідна постановка задачі. Довести коректність операції. Да? Коли вона звучить так, то взагалі не зрозуміло, що ж від нас хочеться. Да? Що значить довести? Після того, як ми згадали означення операції, згадали означення класів суміжності і згадали критерії рівності класів суміжності, то оте незрозуміло, що ми переформулювали вже дуже конкретне твердження, яке принаймні зрозуміло, як можна спробувати довести. Ну, будемо це доводити. Розпишемо цю рівність. Не рівність, розпишемо цей вираз. B1, B2 мінус першому на G1, G2 дорівнює. Як ми розкриваємо множення, коли в мінус першому? Міняється порядок. B2 мінус першому на B1 мінус першому на G1 на G2 та дорівнює. Що робимо далі? А тепер згадаємо, нам потрібно користуватися оцим. Більше нічого в нас немає за умовою. Тобто нам потрібно ось оцим користуватися. То я зараз тут напишу виду рівність, ми її потім продовжимо. І з оцього випливає B1 в мінус перші G1 належить H, то я позначу B1 в мінус перші G1 дорівнює якесь H1, яке належить H. Аналогічно оцю різницю
я позначу якесь аж 2, яке належить аж. Аналогічно B2 в мінус 1. G2 дорівнює якесь H2, що належить H. Так. А тепер от тут у мене буде H1. Так, от тут у мене буде H1. А замість B2, замість B2 в мінус перші, я запишу те, чому воно дорівнює з цієї рівності. Замість B2 в мінус перші я запишу H2 помножити на G2 в мінус перші. І продовжую рівність. Дорівнюю. Значить, замість B2 мінус перші. H2 помножити на G2 мінус перші. H2 на G2 мінус перші. Оце в мене B2. Далі в мене йде H1. І далі в мене йде G2. Так. Дужки я можу розкрити, тому що в мене є асоціативність, і отримую H2 на G2 в мінус першому, на H1 на G2. І отут настав наш зв'язний час, ми пользуємося нормальністю. Тільки отут нам потрібна нормальність цієї підгрупи. Отут ми можемо сказати, що оскільки H1 належить H-маленькому, а G2 довільний елемент, то оце належатиме H. Так, як H нормально підгрупа G. Оце єдиний момент, для якого нам потрібна була нормальність. От. А коли ми помножимо, якщо H2 теж належить H, ми його так вибрали, і це належить H, тому цей результат належить H. Якщо ви ще пам'ятаєте, що нам треба було довести, то, власне кажучи, оце нам і треба було довести. Що оцей добуток належить H. Ми довели, що цей добуток належить H. Отже, класи суміжності співпали до 1B2H, дорівнює G1G2H, і операція визначена коректно. Операція визначена коректно. От, власне, тут нам потрібно було, була нормальність цієї підгрупи. І тепер означення. Яке в нас третє? Означення третє. Нехай H нормальна підгрупа групи G. Тоді множимо усіх класів суміжності. Множину усіх класів суміжності з операцією, ось такою. Ні, краще не множину, так, запишемо не множину усіх, а множина усіх класів суміжності. Множина усіх класів суміжності, лівих, відповідно, за підгрупою H, з операцією ось такою, утворює групу. Множина лівих класів суміжності з операцією такою, утворює групу, яка називається, утворює групу, яка називається фактор група. Фактор групи G за підгрупою H і позначається отак G похилористка H. Називається фактор групою групи G за підгрупою H. І позначається G
нам іще знадобиться нормальність деякої підгрупи, коли ми будемо будувати відображення між групами. Так, якщо до цього питання немає, тоді записуємо наступну тему – відображення групи.